Доброго дня всім, хто на хвилі телеканалу «Миколаїв». В студії Нелі Толмач, в ефірі програма «Розмова на тему». Я запрошую вас до бесіди, присвяченої нашим талановитим землякам. Майже 6 років вже у селі Пересадівка Жовтневого району працює театр слова «Зоряне небо». Сьогодні ми поговоримо про творчість цього театру. До нашої студії завітали режисер Наталя Дяченко-Роставецька, а також учасниця Наталя Дяченко. Я вас вітаю і дякую, що ви такі красиві. Сиві, гарно завітали до нашої студії. Доброго дня. Доброго дня. Насправді, ви знаєте, рада, коли до нас приїжджають наші земляки і розповідають не лише про свою творчість, а заявляють цікаві жанри – театр слова. І саме тому я хочу звернутися до вас, як до режисера, як до людини, яка стояла у витоках цього колективу. Чому такий жанр обраний? Я з дитинства мріяла стати актрисою. Я дуже з дитинства любила розповідати вірші, участвувала в різних шкільних конкурсах. І в Пересадівському будинку культури теж я була активною учасницею художньої самодіяльності. І мені дуже завжди подобався розмовний жанр. Тому, коли я прийшла працювати директором Пересадівського будинку культури, в 2007 році спочатку я створила гурток читців. А потім нас запросили на всеукраїнський фестиваль «Дарунок неба», і я там побачила, як наші дітки теж приймали участь там у цьому конкурсі в розмовному жанрі. І я побачила, як театр слова теж називався «Дарунок неба». І я подумала, чому б нам не перетворити наш гурток читців на театр слова. Тим паче, що всі дітки доволі таки обдаровані, вони ходили і на хореографічний гурток, і на вокальний гурток. І це мене надихнуло. І у 2009 році я створила театр слова. І назвала його «Зоряне небо», тому що кожна дитинка для мене – це зірочка на сцені. А сцена для мене – це щось таке велике, таке натхненне, таке чисте і прекрасне, і тому, як небо. І тому красиво дуже. Ви бачите, наскільки ви творчо підходите до створення таких важливих проєктів сільських, сільського рівня, але між тим, наскільки надихаєте вже самою назвою. Наталочко, як давно ти у цьому театрі? Ну, можна сказати, навіть спочатку цього театру слова. Я вже давним-давно, ну мені це подобається займатися цими творчими, як сказати, гуртками. Творчі напрямки тебе захоплюють, так? Так. Але якщо говорити в цілому, Наталя, ось зараз ти спілкуєшся зі мною, наші глядачі дивляться. Ось як ти вважаєш, з чого починається театр читця? Тому що театр загалом, коли сказали, так, класик казав, що починається з вішалки. А театр читця з чого починається? Це треба вивчити слова, це передати душою треба. Тобто театр читця – це емоції? Емоції. Так? Тобто твій душевний стан, твій настрій, так? Так. Але давай ми загалом ось подивимося на твій творчий шлях. Сьогодні театр читця – це єдиний напрямок, яким ти захоплюєшся? Чи... Ні. Розкажи. Я захоплююся багато чим. Я ходжу на фортепіано, музикальну школу. Ходжу на співи, на танці. І ти знаходиш час для цього всього? Так. А ось театр читця на якому місці, якщо перерахувати по важливості? Ну, мабуть, на другому. На другому. А перше все ж таки, що для тебе? Співи. Співи. Наталю Георгіївну, коли відбираєте учасників, на що звертаєте увагу? Тому що Наталочка – ваша донька. В принципі, знаєте, коли дитина виховується у творчій родині, в творчій аудиторії, вона впитує, всмоктує вже самого дитинства з молоком мами, в принципі, у цей... прекрасні якісь еманації цього життя. Загалом, як ви підходите до відбору учасників? Ну, до відбору учасників я підходжу так. Саме перше – це бажання дитини займатися іменно цим жанром. Словом. Так, словом. Тому що
От у мене учениця моя, до речі, в неї сьогодні день народження, це Тараненко Анастасія, я хочу її привітати з днем народження. Так, і вона прийшла, вона спочатку хотіла танцювати, не вийшло. Вона хотіла співати, не вийшло. А коли вона попробувала читати вірші, то всі призові місця на всіх конкурсах були наші. Наші від того, що ви правильно її налаштували, чи ви бачили, що дійсно дитина обдарована, що в неї є... Так, я бачила, що ця дитина обдарована, що в неї є іменно те, що необхідно у даному жанрі. Вона коли читає вірші, вона пропускає їх через душу, через серце. Вона, мені навіть не приходиться дуже багато її виправляти. Тобто вона читає речення і вже знає, як його треба прочитати, щоб донести до глядачів. Є таке, дійсно є. І особливо це вражає, коли діти ось так відчувають це слово до середини серця, душі своєї. І іноді дійсно працюєш і розумієш, що дитина краще, можливо, певні інтонації промовляє. Можливо, це, знаєте, більш насичено, ось так, по-дитячому емоційно. Ну що ж, я зараз хочу вас, шановні друзі, запросити трохи помандрувати сторінками творчості наших гостей. Колектив «Зоряне небо» у нас у гостях. І саме зараз давайте подивимося, переглянемо такий сімейний альбом про будні та свята колективу. Давайте дивитися. Шановні друзі, сьогодні ми говоримо про творчість театру Чиця «Зоряне небо», що працює на базі сільського будинку культури села Пересадівка Жовтневого району. У нас у гостях режисер та учасниця колективу. Наталія Георгіївна, давайте поговоримо про репертуарну базу, тому що театр Чиця починається зі слова, і наскільки вдалим буде вибір режисера, дуже важливо. Що відбираєте? Ну, що я відбираю? Я відбираю те, що мені дуже до душі. Дуже люблю робити літературно-музичні постановки по творчості Тараса Григоровича Шевченка. Вдало виходить іще вірші українських письменників про Тараса Григоровича Шевченка. Загалом у нас дуже різноманітний репертуар. Є, як ви бачили на фотографіях, і дитяча казка про Білосніжку і сім гномів. Це молодша група в нас виконує. І є у нас і літературна постановка про маму. І є у нас багато постановок на тему Івана Купала.
Івана Купала – це наше традиційне свято у Пересадівці. Ми кожного року святкуємо його в ніч 6 на 7 липня. І тому у нас дуже багато. Кожного року ми стараємося щось новеньке придумати. Там з нечистою силою, там з бабами-йошками, а там ще і з просто в українських вбраннях, дівчата з вінками. Тобто є про Велику Вітчизняну війну, є про зону АТО. Дуже багато, взагалі, якщо перераховувати, у нас літературно-музичних композицій нараховується тільки десь, мабуть, більше 10. Є окремі виконавці, тому що ми приймаємо участь у багатьох конкурсах, і там є як і театри слова, так і окремі виконавці. Тому... Ось середній вік ваших учасниць ми бачили на фотографіях підлітковий, так? Це 14-15 років. Як ви адаптуєте тему певну для їх свідомості, тому що вони мають розуміти, про що вони говорять, чи то традиції, чи то нові моменти з нашого життя? Так, я буває таке, що я пояснюю їм кожне речення, що це означає, що хотів автор сказати цими словами. А буває, ну, взагалі, ті, хто ходять уже багато років, хто займається з 2007 року, є такі діти, а є ті, хто займаються всього рік чи два, але вони взагалі-то вже, ми приходимо на заняття, вони сідають, і я їм даю їхні тексти, вони їх і прошу прочитати. І якщо вам ви не зрозуміли якесь речення, будь ласка, спросіть мене. І кожен із них продумує і запитує. Я не зрозумів це речення, я не зрозумів, що означає це слово. І я починаю пояснювати їм кожне слово, кожне речення. І потім вони вже починають розуміти. Потім вже результат є, так? Так, коли дитина просто свідомо дає інформацію, розуміючи. Наталочко, які теми тобі більш подобаються? Ну... Про Тараса Григоровича Шевченка. Про творчість, так? Про війну, про Україну. Угу. Патріотичні. Я більш таким цікавлюсь. Добре, коли ти починаєш працювати над твором, що для тебе важливо? Розставити логічні наголоси, знати його на пам'ять? Чи тут емоційно якось? Емоційно. Все ж таки, так? Бо більш всього треба передати емоції цього вірша, цього тексту. Пропустити його через душу, через все на світі. Через скільки тобі рочків? Мені 13 років. 13 років. І пропустити крізь душу, дитина говорить нам, шановні друзі, наскільки важливо, бачите, в процесі творчості відчувати. І сьогодні сучасні підлітки вміють це робити. Наталь, я знаю, що ти заявляла про свою творчість на різних конкурсах. Так. Різних змаганнях, які для тебе були найзначнішими, найвизначнішими? Ну, для мене всі. Вони найзначніші, найвизначніші. Ну, найвищого рівня, які були, наприклад, розкажи нам. В Києві. Там було найцікавіше. Що це було за захід? Захід. Ми їздили в Київ на конкурс, на всеукраїнський конкурс. Творчості Шевченка. Так, допомагайте. Творчість Шевченка. Ти там читала вірші? Так, не одна я. У нас театр слова. Повністю, так? Всім складом? Їхало 4 чоловіка на той час. Тому що ми їздили за власні кошти. У нас не було спонсорів. Тобто батьки оплачували проїзд дітей. А мені, дякую сільському голові Бігліці Ірині Федорівні і Емларіно сільському голові Карманівій Ольги Юрівні. Вони надали мені невелику премію, і я за ці кошти повезла дітей у місто Київ. У нас є небагато фотографій, але є, знаєте, такі врізки у ту ситуацію. І я зараз прошу режисера для того, щоб ми бачили ці фотографії, а ви прокоментуйте, будь ласка. Тому що насправді є що подивитися. І коли це відбувалося? Це було у 2013 році. Так. Це на сцені Київського міжнародного університету. Угу. Там проходив всеукраїнський фестиваль творчості Тараса Григоровича Шевченка.
де театр слова зайняв третє місце. І Тараненко Анастасія, яку ви тільки що бачили, і зараз вона тут є, сама вища дівчинка, вона виступала окремо як читець і теж зайняла третє місце. В тому році було на конкурсі 180 учасників. Ми представляли Миколаївську область. І от у середньовіковій категорії наші діти зайняли два третіх місця. Це голова журі, народна артистка України Яблонська Галина Ділярівна, яка побачила нас на всеукраїнському фестивалі дитячої творчості «Дарунок неба» у 2012 році восени. І вона нас запросила на цей конкурс, дуже ми їй сподобалися. І вона була головою журі у Києві. Вона нас впізнала, була дуже рада нас бачити. Ну і насправді я хочу підкреслити, наскільки треба пишатися нашими дітьми. Уявіть собі, більше 160 учасників і наша група, театральна група із сільського будинку культури посіла третю премію, третє місце, так? Так. І дістало пошани. Наскільки такими значущими є ці перемоги, тому що вони дійсно, кожна з цих перемог, вона завойована своїм трудом, своєю працею, своєю творчістю. Нас побачили, нас почули. Дійсно, це радість. Наталю, які твої були враження з того заходу і на що ти звертала увагу, коли виступали учасники? Тому що дійсно, я так думаю, що ця перемога, вона завойована з кров'ю і потом. Ну так, це було тяжко. Я переживала не тільки за себе, я переживала за всю нашу групу, за наш колектив. Так. І мені трішки було навіть тяжко. Тяжко, тому що суперники були потужні? Ну так. Суперники були. Хто тобі запам'ятався ось найбільше? Чия творчість так вразила, тебе запам'яталась, звернула увагу? Мені сподобалися всі творчості. Я не можу... Всі учасники. Всі учасники, які там були. Наталю Георгіївну, кого ви запам'ятали вже з професійної точки зору? Хто зазначив про себе? Це було вже декілька років тому назад. Я не дуже пам'ятаю, як її звали, але там виступала молода жінка у старшій віковій категорії. І у неї був монолог Марії. Тобто вона розповідала там на таку тему релігійну. Духовну. Да, духовну. Там було пов'язано з Ісусом Христом, і голос чоловічий десь далеко відповідав їй, як Ісус Христос. Так от, коли вона закінчила, от, по-перше, весь зал плакав, і плакала вона. І вона плакала не понарошку. І я тоді ще подумала, мабуть, я б ніколи не змогла, стоячи на сцені, отак розповідати, щоб сама щиро із себе видавити ті сльози. Як у неї це вийшло, для мене залишилося загадкою. Але мені дуже її виступ запав у душу. І скільки я в інтернеті не шукала, щоб текст іще хоч раз почитати або послухати, я не знайшла. Ось ви розповідали цей момент для своїх учасниць. Ви підкреслили цей момент, тому що діти могли на це і не звернути увагу. Обов'язково, обов'язково. Це вершина майстерності не тільки самі заплакати, але ще й заставить плакати всю аудиторію. Кажуть, що театр – це певна магія. Магія присутності у певному часі, у певних емоціях. І коли актор настільки спрацьовує, що він захоплює вир цих емоцій і зал, ну все, відбулось, можна сказати, відбулось. І ви були присутніми, ви бачили це на такому піднесеному рівні. Духовна тема, то взагалі воно завжди спрацьовує більшою мірою. Але тут дійсно вищий пілотаж, як кажуть. Так? Добре. Наталочко, сьогодні для наших глядачів, будь ласка, я хотіла попросити, щоб ти прочитала уривок з такого улюбленого твого твору, для того, щоб ми дійсно пересвідчилися, у чому ж мистецтво слова від вашого театру. Добре. Що це буде? Який твір? Вірш про Тараса Григоровича Шевченка, про його картину. Так. Портрет. Хто його... Про портрет. Про портрет. Хто написав цей твір? Я не пам'ятаю. Так. Ну добре, будемо слухати. Війни годину, в ніч козловорожу. Побачив хтось, чого забуть і я не можу. В розбитій хаті, у самотині, висів портрет Тарасів на стіні.
і рідні очі, і уста закуті, порубані шаблями в дикі люті. Колись царі йому бажали долі, труїли душу трутої неволі, лишень живим не встигли розп'ясти. А потім Гітлер порубав для мсти. Удар на бік і рана на чолі. Удар по скроні чорний понад силу. І тільки очі, як живі в жалі, усе пильнують ту в країну милу. А вечором дівчатка молоді зняли портрет заради тій біді. І все зробили, як сказати, на славу, на полотні зняли іржу криваву. І тут відвіяв жаль, бо справжню пісню не рубає сталь. Дякую, ось такий молодець. Гарно читаєш. Ти дійсно відчуваєш слова, ти приймаєшся вся цим віршем. Скажи, будь ласка, як сприймають твою творчість твої подружки? Ну, вони теж ходять на цей гурток. Тобто це спільне таке захоплення, так? Так. Угу. Але чи критикуєте ви одне одного? Ні. Як ви? Ні? Все нормально? Так, ми немає тих там... Для критики є критики... режисер і керівник. Дорослі, так? Так. Так. Наталь, ну добре, про що ти мрієш сьогодні? Який би твір ти хотіла прочитати? Яку тему, можливо, для себе нову відкрити? Я навіть не знаю. Ну, які ти ставиш для себе, знаєш, такі плани на майбутнє, тому що треба ж розвиватися, правильно? Так. У творчості стояти на місці не можна. Я мрію поступити в училище культури. Культури, так. І хочу танцювати, співати, розповідати вірші далі. Ну. Ти знаєш, який це буде факультет вже, чи ще поки ти у своєму 8 класі, поки що навчаючись? Вокальний. Не вокальний все ж таки, так? Так. Але бачиш, мама каже, що вокально ви ставите літературно-музичні композиції. Тобто там і вокал також присутній. Так. А ким ти хочеш стати в майбутньому? Вокалісткою досвідченою чи директором будинку культури, як мама, у певному селі або у місті? Працювати на ниві культури? Ну, мабуть, співати. Все ж таки вокалом. Вона мріє про велику сцену, вона мріє співати на великій сцені, бути настільки знаменитою, щоб її бачив весь світ. Ну чому? Дитині не мріяти, так? Так. І чим ширше вони мріють, тим легше, можливо, буде здійснятися ця мрія. Так. Нехай летять, нехай їхні мрії обов'язково здійсняються, здійснюються з легкістю і з Божою допомогою. Але багато треба праці додати до цього. А працювати ви вмієте, бачимо, що вмієте вже всеукраїнського рівня перемоги. То дай Боже, щоб дійсно все вдалося. Наталю Георгіївну, для себе які обрії бачите, що підкоряєте, що б ви хотіли поставити? Можливо, є перешкоди сьогодні до цього певні? Ну, перешкод таких особливих немає, але є, звісно, сільський будинок культури. Коштів у місцевому бюджеті не вистачає. Але дякуючи і районній адміністрації Жовтневій, і дякуючи сільському голові Бігліці Ірині Федорівні, ми потихеньку так справляємося. Зараз йде реконструкція крівлі пересадівського будинку культури. Поточний ремонт приміщень в будинку культури. І ще чекаємо, можливо, знайдуться кошти в районному бюджеті для того, щоб опалення провести нам. Тому що ми вже багато років взимку працюємо в кабінетах при температурі мінус 5 градусів. Це коли ми приходимо на роботу. Але ми не здаємося. З оптимізмом шагаємо далі. І моя найбільша мрія – це, щоб театр «Слово Зоряне небо», керівником якого зараз є уже Лисиганич Аліна Сергіївна. На жаль, вона захворіла, сьогодні не змогла з нами прибути на передачу. Це молода дівчина, якій 22 роки, вона закінчила педагогічний університет, філфак. І тепер далі працює, тому що нам треба захистити звання зразковий. В цьому році 41 рік пересадівському будинку культури, 95 років в сільській раді і 165 років в селу Пересадівка. Дні свята. Так.
І ми, якщо зможемо захистити звання зразкове, за ці 41 рік це буде перший зразковий колектив у Пересадівському будинку культури. Ну, я думаю, що жовтнева адміністрація посприяє у цьому, тому що ви дійсно заслужили. І будемо раді, якщо побуваємо на захисті, побачимо повністю вашу творчість. Обов'язково вас запросимо. Я хочу, знаєте, сказати ото найголовніше, підкреслити слово, що ви сказали, ми не здаємось. Сьогодні, Наталю Георгіївну, Наталочко, вся культура тримається на тих людях, які не здаються. Вся українська культура, де, в принципі, наше життя, напевне, не здаємося. Все в нас буде добре, і покрівля буде, і будинки культури будуть красивими. Будемо сподіватися, що влада буде допомагати в цьому, тому що дійсно люди на місцях працюють. Ви бачите, що приїздять до нас із сел віддалених, з районів, там, де дійсно, там, на місцях люди палають мистецтвом, творчістю, і не залишають своїх дітей. Це має продовження. І слава Богу, що має продовження життя в цілому. Я дякую вам. Сподіваюся на наступну зустріч. Дякую. Ми дуже вам дякуємо. Дякую. Хочемо подякувати всім моїм колегам, так, які працюють у цьому будинку разом зі мною і не здаються разом зі мною. Так. Шановні друзі, підходить до завершення програма «Розмова на тему». Я, Нелі Толмач, вдячна всім, хто був з нами. Я бажаю вам всього найкращого. І залишайтеся на хвилі телеканалу «Миколаїв» надалі.